Привіт, я б хотів би поговорити про те події, які сталися на цьому тижні. Та є на моєму на мою думку важливими: це перейменування аеропорту Бориспіль, це події в Херсонській облраді та забудова з метро героїв Дніпра. Перше, про що я хотів поговорити, це про події в Херсонській обласній раді, де місцеві депутати від... спробували відправити у відставку голову обласної ради. В Херсонській обласній раді якась не зовсім природня коаліція трапилася. Чому? Тому що. В бажанні відправити у відставку пана Путілова злилися як продемократичні сили, як самопоміч Радикальна партія та Батьківщина, так і наш край з Опоблоком. Крисенчина, в принципі, є прикладом такої собі децентралізації, коли. Керівництво, яке знаходиться в Києві, не знає або не хоче знати та вирішувати певні проблеми на місцях. Наприклад, одною з ключовою фігурою в батьківщині в облраді є такий собі депутат обласний пан Мангер, який свій час був помічником депутата від партії регіонів Журавка, який свій час яскраво підтримував і підтримує антимайдан. Тут виникає питання, чи неприродній такий союз. Не призведе в даній ситуації до Херсонської народної республіки, і чи не буде так, що в скорому часі депутати будуть казати, що ми не хочемо бути в Україні, ми хочемо бути в Росії. Наступне про що я хотів поговорити, це про прийменування аеропорту Бориспіль. Нагадаю, що в свій час міністерство інфраструктури оголосило інтернет-конкурс на перейменування аеропорту Бориспіль, в якому взяло участь близько 30 тисяч осіб. І розгорнулася доволі таки непогана інтернет-баталія. Ура, побіда! Аеропорт має називатися іменем Івана Мазепи. але не в Україні. Чому? Тому що у нас таке законодавство: у нас не можна переіменовувати підприємства, не погодившись з працівниками. Навіщо було влаштовувати такий конкурс інтернет-баталії, привлікати общественность, розказувати, що ми перейменуємо, якщо думка декількох людей, які керують тією ж самою профспілкою або мають на неї вплив, все вирішує. Все, про я хотів би поговорити, це про забудови в Києві та протидію громадян до них. Е, нагадаю, за останній тиждень в Києві виникло дві великі. Сутички, суперечки між забудовниками та жителями, це на Святошинському перевулку, де трохи були бійки, та на метро Героїв Дніпра, де жителі перекрили вулицю. Як правило, жителі кладуть болт на думку забудовника, а забудовник аналогічно кладе болт на думку жителів. Як наслідок, виникають конфлікти. Разом з тим, в принципі, якщо нормально інвестор ставиться до інфраструктури, Розумно підходить до, ць до забудови, то місто має мати якісь вигоду з цього. Яскравий приклад також на Болоні в свій час е була великий срач щодо будівництва дрімтауна, який, в принципі, в нинішній момент є культовим закладом для навколишніх міст. Разом з тим, в принципі, в Києві не вистачає такої інфраструктури, як дитячих садків, там, шкіл тощо, тощо. І, на мою думку, в принципі, було б непогано якби прописати. Законодавчо чи ухваляти якісь меморандуми з забудовником щодо того, що забудовник, якщо щось будує, він будує не тільки для себе, але і вкладає частинку в будівництво для Києва.